У Львові відкрили вже друге модульне містечко для тимчасового проживання переселенців. Загалом тут зможуть проживати понад 300 людей. І навіть дозволили взяти з собою домашніх улюбленців. Кімнати невеличкі, але зручні, розповідають тутешні мешканці. Є шафи та інші необхідні меблі. Також це містечко підключили до систем водо- та електропостачання та каналізації. Дуже класно. Приїхали. Головне – душева. Все класно поки що. Ну, ми тільки вчора приїхали, але поки що все добре. Ставлення до людей, тут до переселенців дуже гарне. Ми жили у 81-й школі, там дуже нас гарно прийняли. Всі умови, все, що можна тільки. Різні там екскурсії, про Львов розповідали багато. Ще познаємо все, що до чого. В такому ракурсі. Далі буде. Ну, візуально все добре. Краще, ніж без крищі будь зовсім. Я 30 марта приїхала тут. Я донька з Миколаївщини з дітками приїхала. Бо самі теж тяжко з дому, так я допомагаю. Ці модульні будиночки звели за співпраці з польським урядом та за сприяння Міністерства розвитку громад та територій. Люди зможуть тут комфортно проживати до середини осені. Зараз працюємо з Офісом президента, з урядом стосовно запуску програми будівництва купівлі житла для тих людей, які є в біді. Це дуже серйозне питання. Працюємо також з європейськими банками. Ми ще важливо вибудувати правильну схему. Також на території містечка розміщена охорона, а територію постійно прибиратимуть спеціальні служби. З харчуванням теж допомогли іноземні партнери. World Central Kitchen, величезне дякую за те, що взяли на себе бажання і можливість харчувати людей. Це продовження проєкту, який розпочався в Стрийському парку. Я думаю, що це не останній проєкт, який реалізовується спільно з містом Львова. Додамо, що крім зведення модульних містечок у Львові, також планується встановлення тимчасових будиночків для проживання переселенців і на території громад області за кошти іноземних партнерів. Вже сформовано список з майже 100 ділянок, які можуть підійти під це завдання. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, Правда тут, Львів.